Це був сосновий ліс, великий і безлюдний. Джек повільно йшов поміж дерев, намагаючись зрозуміти, де це сталося. Він розумів, що за ним можуть стежити, але вдавав, що не помічає. Джек зупинився на галявині. Якимось внутрішнім почуттям він зрозумів, що подія сталася тут. Джек зупинився. Йому потрібен був доказ. Він дістав лупу з кишені і сів. Ти чого тут повзаєш? Загубив щось? Можу допомогти? Вітя, ти що, вирішив мурах розглядати? Чи 10 копійок, може, загубив? Ні, він, мабуть, шукає найкрасивішу соснову голку. Він же романтик. Я захопився детективами. Намагаюсь провести розслідування. Не заважайте. Знаємо, тобі завжди потрібно докопатися до істини. Навіть якщо це нікому не важливо. Що цього разу? Це за книгою. Кинь ти всі ці книжки, прокинься, подивися на всі боки. Весна, ліс, чисте повітря. Гаразд, підемо гуляти далі. Нехай він сам розглядає свої гілочки. Так, що там далі? Стоп, а де моя сестра? А де мій брат? Іна! Захар! Іна! Захар! Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Я тебе зараз швидко знайду. Я тебе знайшов. Так нечесно. Треба було рахувати до 10. Я не встигла як слід сховатися. Я все одно знайшов губи. Міняємося. Тепер я шукатиму. Але в тебе не вийде від мене втекти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Їх ніде немає. І нащо я її з собою взяла? Що я мамі скажу? А я? Мені так влетить, що я не встежив. Ще на дзвінки не відповідає. Моя теж. Треба все одно шукати. Весь ліс прочесати. Прямо зараз підключити когось. Я знаю, хто нам допоможе. Ну і хто? Вітя! Він же у нас тепер детектив. Точно. Він же оці всі розумні книжки читає. Нехай їх знайде. Вітя, допоможи! Все, набридло в хованки грати. Мені теж. Є пропозиції? Ну, не знаю. У мене є ідея. Давай збирати шишки. Хто більше збере, той і виграв. А що отримає переможець? Вибір наступної гри. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо збирати. Значить, вони зникли в лісі? Це сталося недавно. Добре, я допоможу. Починай швидше, а то вони зовсім заблукають. Ми йшли он звідти. В них в руках були чипси. Вони бігали, сміялися. Чіпси. Ну давай, виявляй свій, як там його, дедуктивований метод. Дедуктивний! Ти розглядаєш? Це чимось допоможе? Не розумію. Час іде, Вітя. Ну досить їй крутити. Треба йти туди.
А чому туди? Що ти побачив? Я знаю, про що я говорю. Диви, скільки я зібрав. У мене точно більше. Давай рахувати. Добре, тільки я і так бачу, що я перемогла. Один, два, три. Чотири, п'ять, шість. Вони були тут. Ми це і так зрозуміли. Ти ці пакети теж будеш через лупу розглядати? Я не здивуюсь, якщо він їх нюхатиме, а потім по запаху напрямок дізнається. Цілком вірно. Різне бачила, але таке, Вітю, ти не здивуєш. Туди. 17, 18, 19, 20, 14, 15. Я ж казала, що виграю. Давай музику послухаємо. Це їхні телефони. Зрозуміло, чого вони не відповідали. Як їх можна було загубити? Добре, що ми знайшли. А якби інші? Де ж вони тепер? Думаю, вони близько. Ну що, Шерлок Холмсе, які подальші дії? Кричати. Діду! Захар! Я знайшов їх. Де вони? Так ось. Ви не бачили хлопчика та дівчинку? Їх звати Захар та Інна. Ні, я Сергій, а це Юля. Ходімо, дивні вони якісь. Ага, і я про те ж. Це що, не вони? Ні, гаразд. Захар, ти на уроки домовчать. Ми тебе розіграли. Перевірити твої здібності як детектива. І ти виявився супер. Тоді чиї це телефони?